Ймовірна аварія на Запорізькій АЕС. Що робити у разі радіаційної небезпеки? Обвал стіни на Руській. Мешканцям пропонують тимчасові квартири. Новий реабілітаційний центр та хоспіс для дітей з інвалідністю будують у місті Добра. Яким буде 6-й корпус центру? Ймовірна аварія на ЗАЕС. Що робити в разі радіаційної небезпеки? Експерти кажуть, підрив Запорізької атомної електростанції може бути в десятки потужнішим, чим від Чорнобильської АЕС. Ми вирішили запитатися у експертів, як діяти у випадку радіаційної небезпеки. Якщо ви почули сигнал цивільного захисту, увага всім, необхідно терміново відправитися до укриття чи у житлове приміщення, увімкнути радіо та телебачення і слідкувати за інформаційними повідомленнями влади. Ці приміщення потрібно максимально герметизувати. Навіть підручними засобами, скотчем, вологими матеріями, щоб забезпечити потрапляння всередину радіоактивних матеріалів. Заклеїти всі віконні прийоми, дверні прийоми, вентиляційні решітки, шахти. Під час перебування в укритті заборонено користуватися вентиляцією приміщень, кондиціонерами, приладами опалення. Ще один необхідний етап для збереження здоров'я – це йодна профілактика. При йодній профілактиці вживається препарат калій-йодид, який іменно захищає щитовидку від потрапляння радіоактивних ізотопів йоду і дає її захист і підтримує саму функцію щитовидку. Калій-йодид приймається одноразово, але йодна профілактика має відбуватися тоді, коли є дійсно офіційне сповіщення про загрозу радіаційної небезпеки. І додає, важливо дотримуватися дозування. Калій-йодид у дозі 125 мікрограм для дорослих і підлітків. Якщо для дітей до одного місяця там 18 міліграм калію-йодиду, якщо від одного місяця до 3 років, там йде вже 32 міліграма, і якщо від 13 до 18 років, там вже йде 62,5 міліграма, одноразово таблеточка калію-йодиду. Обов'язково зробити запаси їжі та питної води, які повинні бути герметично запаковані. Пити та готувати харчі із водопровідної води заборонено. Користуватися централізованим водопостачанням дозволено лише в технічних цілях, тобто для помивки та для прибирання приміщень. Без необхідності забороняється виходити на вулицю. Якщо така необхідність виникла, то потрібно користуватись засобами захисту органів дихання – це респіраторами, марлевими пов'язками. Також важливим етапом є підготовка населення до можливої евакуації. У разі необхідності органи місцевої влади повідомлять про це. Та це можливо лише у випадку перевищення допустимих норм радіаційного фону. Рятувальники кажуть, якщо ж все ж таки виникне така ситуація, головне не панікувати та зберігати спокій. Роман Олійник, Любов Копоть, Ярослава Боячук та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4. Восьмий місяць Чернівецький машзавод перебуває під санкціями РНБО, а бюджет за півроку втратив вже 40 мільйонів гривень податків. Так, гендиректор підприємства Віктор Сідляр під час нещодавної прес-конференції звинуватив обласну владу у бездіяльності та заявив про загрозу банкрутства. Керівництво і працівники машзаводу неодноразово зверталися із листами до органів влади, однак відповідей не отримали. Як пише Букінфо, очільника Чернівецької ОВА закликають, цитую, довести, що він не випадкова людина на своїй посаді і має авторитет. До слова, видання «Дзеркало тижня» опублікувало документи та статтю, у якій зібрали докази, що машзавод станом на 24 лютого 2022 року не торгував з підсанкційними підприємствами ворожих країн. На вулиці Руській обвалилася стіна аварійного будинку. Мешканців закликають переїхати до тимчасового житла. Впала стіна ось тут, дивіться. Це будинок на Руській, це Руська. 4Б. 4Б. Все, аварія. Це треба викликати аварійну службу. Треба викликати аварійну. Та ви що? Ось так вчора надвечір обвалився чималий шмат тінькування історичного будинку на вулиці Руській. Серйозні проблеми дому номер 6 розпочалися ще 2 роки тому. Раніше тут вже відпадав шматок стіни. Цього ж разу все набагато масштабніше. Ми відчули сильний гуркіт. Ми не зрозуміли, що сталося, чи якийсь приліт відбувся, чи що, страшний звук був. Ми, звісно, зразу підійшли до вікна подивитися, що. Була хмара пилу. Ми побачили, що це обвалилася стіна. Спочатку паніка, звісно, не могли згадати номери, куди дзвонити. Почали кричати, щоб люди виходили, щоб рятувалися, тому що ми не знали, чи воно далі буде падати. Аварійна стіна обвалилася вчора близько 18:30. Люди, які працюють у будинку навпроти, викликали на місце усі служби. Кажуть, на щастя, ніхто не постраждав. Це було питання часу, коли воно впаде, але... Виходив якраз за вугла дому і побачив просто, як ця стінка плюхнулася, і купа пилу, все. Добре, що ніхто там не стояв, машини не стало. Дощі почнуться, буде видно, бо вона все одна, тут видно прекрасно, що воно затікало і в димоход, і... Воно, по суті, цей весь кирпіч, воно просто розмочило. Напередодні обвалу міській раді зауважили, готові відремонтувати будинок. Утім, для цього мешканцям необхідно тимчасово переїхати до іншого житла. Людям запропонували однокімнатні квартири у маневровому фонді. Там, де проживає одна сім'я, одну велику квартиру, там, де дві поменше. Там є всі необхідні умови, там є вода. Якщо в цьому будинку у них були зручності спільні, то там зручності окремі. В кожній квартирі є своя кухня, своя ванна, свій туалет, повноцінні квартири. Відселитися з будинку мешканців закликають заради ж їхньої безпеки, кажуть посадовці. Валерія Лукащук зізнається, не хотіла з'їжджати до гуртожитку, який влада пропонувала раніше. Після нового обвалу подивитися на умови, що пропонують зараз, уже не проти. Я знаю, що там туалет, ванна є, центральне опалення, кухня, кімнати. А ось інші власники, сімейна пара Крилових, переїжджати до тимчасового житла відмовляються. Кажуть, у своїй квартирі їм спокійніше. Ми плануємо переїжджати тільки у житло, яке буде відповідати тому, що ми маємо за площею, а не спочатку Політаєва, потім якийсь маневровий фонд. Ви розумієте, ми старі хворі люди. Ми не можемо жити в гуртожитку, як студенти. Студентство наше в минулому. Там по площі. І що, там є ванна? Ми підемо подивимося. Якщо люди таки нададуть згоду на відселення, влада обіцяє узятися до розробки проєктно-кошторисної документації та реставрації будинку. Олена Крячко, Сергій Трицяк. Новини Чернівців. Телеканал С4. На Буковині розпочали облаштовувати проїзд до Норвезького моста у Глиниці. На правому березі річки Прут містобудівники влаштовують підпірну стінку. Уже зведено майже 6 метрів укріплювальної споруди. А паралельно підрозділ фахівців працює над облаштуванням перехідних плит. На лівобережній частині розпочаті підготовчі роботи для влаштування асфальтобетонного покриття на під'їзді до моста. Вже працюють геодезисти. Після них до роботи приступить дорожня бригада, яка забезпечить повноцінний проїзд до Норвезької переправи. Сам міст вже повністю зібрано. Переправа має одну смугу і рух транспорту здійснюватиметься у реверсному порядку, який буде організовано за допомогою світлофорів. Суттєва перевага такого типу тимчасової переправи – це здатність витримати вантажний транспорт. Новий реабілітаційний центр та хоспіс для дітей з інвалідністю будують у місті Добра, яким буде 6-й корпус центру. У новому реабілітаційному центрі допомагатимуть дітям, яким необхідна особлива турбота та медичне піклування. Давайте, пішли. Марта Левченко розповідає, поєднуватимуть реабілітацію маломобільних дітей із заняттями музикою, арт-терапією та іншим дозвіллям. Ми дуже сподіваємося, що ми таки це зробимо, тому що воно вже збудовано, ця будівля, вона вже готова. Готова навіть наша скляна омріяна тераса. Ми дуже хотіли, аби вона була, аби діти, які приковані до ліжок чи до апаратів, все ж таки могли бачити і сонце, і дощ, і сніг, могли бачити життя. Тому ми спланували навколо цієї тераси і одразу біля корпусу чудесний сад. Благодійниця зізнається, дітям з невиліковними діагнозами часто не проводять реабілітацію та не дозволяють розвиватись, коли такий шанс існує. Але переконує, у місті Добра вірять у кожну дитину. Зараз є діти, які не мали шансів сидіти, вони вже роблять перші кроки. І ми бачимо, що нам це вдається. І ми хочемо робити це глобальніше і допомагати більшій кількості дітей. Закінчити будівництво та відкрити для дітей 6-й корпус планують наприкінці літа. Для цього залучають небайдужих, благочинців та волонтерів. Максим Берник, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал С4. Видання «Українська правда» оприлюднило чергове розслідування із назвою «Батальйон Іспанія». Цього разу журналісти в Іспанії шукали українських віп-біженців та втікачів. У матеріалі йдеться, що у місті Марбелья виявили чернівчанина, заступника міністра інфраструктури України Петра Пінкаса. Ця новина зацікавила й буковинських журналістів. Наразі у публікації чернівецького видання «Букінфо» зазначається, що цей посадовець Петро Пінкас є соратником Андрія Пишченка та Арсенія Яценюка, а також колишнього міністра інфраструктури у 2014 році Максима Бурбака. Буковина у жалобі. Сьогодні, 23 червня, Буковина провела в останній шлях своїх вірних синів, які поклали життя, боронячи рідну землю. З молодшим лейтенантом Сергієм Кочеджієвим прощання відбулося у місті Герца. Солдату Сергію Бойчуку останню шану віддали в селі Бабин. Матроса Богдана Хлищенкова в останній шлях провели в селі Крутеньки. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Служба безпеки України затримала ще одного крота в ЗСУ, який шпигував за українськими бойовими літаками та бронемашинами МАКС-Про. Зловмисник збирав та передавав агресору локації складів з боєприпасами і паливно-мастильними матеріалами Сил оборони. Для комунікації із ФСБ використовував месенджер Телеграм. Співробітники СБУ затримали ворожого поплічника, ним виявився місцевий житель, який мобілізувався до лав ЗСУ і проходив службу в одному із гарнізонів на півночі України. Під час обшуків у фігуранта виявлено мобільний телефон із доказами злочинних дій. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Чоловіки із Рівненщини на 2 БМВ штурмували українсько-румунський кордон. Упродовж минулої доби на ділянці відділу прикордонної служби Фальків затримано 12 чоловіків. Охоронці рубежів зупинили 2 автомобілі БМВ, у яких перебувало 10 мешканців Рівненської області. Під виглядом туристів чоловіки призовного віку прямували до держкордону. За кілька годин ще 2 таких туристів намагалися пройти пішки в обхід контрольного посту. На усіх затриманих прикордонники склали адмінпротоколи. А 2 водіям, які перевозили ухилянтів, загрожує кримінальна відповідальність. Як не отруїтися у лісі? У краєзнавчому музеї Буковини провели лекцію про отруйні рослини. Петро разом з батьками живе біля лісу. Там він почасти прогулюється та збирає різноманітні квіти та рослини. У майбутньому хлопчик хоче стати біологом, як його тато та бабуся, тому уже зараз набирається знань на різноманітних заходах. Що б ти хотів вивчати? Біологія, винахідник і хімія. Я хочу знати всі види отруєних рослин чи комах. Допомагає Петру та іншим відвідувачам у вивченні отруєних рослин Тетяна Никирса, кандидатка біологічних наук. Зізнається, сьогодні вперше виступає у ролі лекторки, тому дещо хвилюється. За даними 19-18 років, близько 14% отруєнь, які відбуваються, це якраз отруєння рослинами. Більше проблема стоїть з отруєннями, які пов'язані із дітьми, які просто не знають, що можна вживати в їжу, і в силу своєї допитливості вони тягнуть до рота все, що їх приваблює. Лекторка додає, подібні науково-популярні лекції у краєзнавчому музеї Буковини проходять регулярно, тому кожен охочий може долучитися та дізнатись нові для себе факти поряд зі справжніми музейними експонатами. Максим Берник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4. У Чернівцях порозквітали катальпи. Алеї дерев вкриті білим великим квітом. Це ще одна туристична принада міста. Цвітіння катальп, як і цвітіння магнолій і сакур – екзотика, яку полюбили містяни та гості. Катальпи в народі називають ще слонячі вуха через великі пелюстки квітів. Найбільше цих дерев висадили комунальники у спальних районах Чернівців. Нині їх є майже 200. Перші катальпи висадили ще наприкінці 19 століття. Фахівці стверджують, ці дерева дуже корисні для довкілля. Вони виділяють багато кисню, а завдяки великому шершавому листю вбирають чимало пилу. Квіти мають приємний і ніжний аромат, тож чернівчани із задоволенням неспішно гуляють під катальпами і ховаються під цими деревами від літньої спеки. Кажуть люди. Опитування С4. Вулиці вкриті килимами квітів різних розмірів та кольорів. Дурманять п'янкими ароматами. Усе навколо буяє. У Чернівцях можна побачити чималу кількість рідкісних видів дерев та кущів. Команда С4 вийшла на променад проспектом Незалежності та дізналася у перехожих, про які екзотичні рослини, які є у Чернівцях, вони знають. Ой, я не знаю. Чесно. Ну, сакура, да. Це незвичні рослини, я не знала. Для нас вони звичні вже. Чесно, не знаю. Ну хіба сакура, да. Магнолія, здається, вона теж екзотична рослина, а так то більше не знаю. Тут багато, мабуть, є. У нас проспект, ви маєте на увазі? Взагалі в Чернівцях. В Чернівцях? Ну, що я вам можу сказати? Я не можу знати, що скільки чого в Чернівцях є, які екзотичні рослини. Може, в саду ботанічному. А можливо, десь бачили там на алейках, ось тут, можливо, ці, знаєте, як ці дерева називаються? Ну, от, єдиного, оця от якась цвіте собі, та й цвіте таке дерево. А що це, як воно називається, я навіть не знаю. Вже скільки років тут живу і скільки років це цвіте, і я ні разу не знаю, як воно називається, це дерево. Катальпи. Як? Катальпи. Так. Так, це називається катальпи. Капалька? Катальпи. Катальпи. Ну, я так зрозуміла. Бачите, а тепер будете знати? Тепер буду знати, так, добре, дякую. Тепер буду знати, що це таке. Екзотичні? Каштан. Не екзотичний, а це дерево. Нічого, можна і дерево, так? Можна і дерево. Азалія росте, гортензія. Це екзотична? Ну, різні типи кактусів, я думаю, у кожній сім'ї знайдеться. У горщикові. Тільки знаю, що до нас привезли сакуру, яка на центральній площі, а так по екзотичним, на жаль, не горовід, як кажуть. Усі ці дерева, квіти та кущі не лише вражають своєю красою, а і надихають. Цінувати та берегти природу, а також піклуватися про своє місто – завдання кожного. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.